Ассаляму алейкум, це Кроммедіа, проєкт «Обличчя вільного Криму». І сьогодні, власне, його герой, співзасновник і співвласник компанії Drone.ua Февзі Аметов. Ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум. Февзі Аметов – співзасновник і керуючий партнер міжнародної групи компанії Drone.ua, військовослужбовець. Сьогодні Drone.ua – найбільший дистриб'ютор робототехніки, безпілотних рішень та систем енергетичної незалежності в Україні. Компанія ввійшла в топ-3 найбільших інноваційних бізнесів в аграрному секторі України, про неї пишуть Forbes, МК Today. Февзі вдало поєднує ведення бізнесу та військову службу у Збройних силах України у складі підрозділу авіарозвідки Національної гвардії. Освіту здобув в Таврійському національному університеті імені Вернадського на факультеті управління за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Левову частину професійного досвіду складає робота на керівних посадах у різних компаніях у сферах фінансів, маркетингу, продажів, аналітичної діяльності, розвитку інвестиційного напрямку підприємства. Створити саме такий бізнес, ця ідея прийшла до вас і вашого бізнес-партнера Валерія Яковенка. Розкажіть, як ви взагалі це придумали? Чому саме дрони? Це був період, коли і я, і Валера, ми були в пошуку, чим займатися далі, чому присвятити себе, тому що починаючи з 2004 року, коли я приїхав до Києва, я деякий час працював в інвестиційних компаніях зі Східної Європи. В них був бізнес тут в Україні, але після цього на деякий час я виїхав і працював в країнах Кавказу, і цей період розтягнувся на цілих 5 років. Я був більшу частину часу там, але тому що сім'я була тут, я вимушений був подорожувати. По поверненню треба було чимось займатися. Деякий час перепочив, але просто сидіти на місці – це не моя історія. Тому деякий час ми витратили на аналіз, що зараз є на ринку, які перспективи є саме у дронів. І на той час, я завжди це кажу, розповідаю, що ми дійсно бачили декілька команд на українському ринку, але вони були пов'язані саме з зйомкою відео та фото. Так. Але для нас дрони, в першу чергу, це був інструмент отримання даних, з якими потім можна працювати і виробляти новий продукт. І саме в цьому напрямку ми почали думати і побачили, що перспективи безмежні. Дійсно, багато галузей повинні були використовувати дрони, але деякі галузі показували гарніший результат, ніж інші. Наприклад, агро. Насправді ж, в той момент, коли ви це придумали, це була достатньо непопулярна ідея, правда, в Україні? Абсолютно непопулярна, і ми були вимушені буквально боротись з забобонами, коли нам прямо казали, що це не працює, це наразі не є необхідним для ринку. Але ми продовжували вірити і працювати над цією темою. Февзі, розкажи про дрони трошки, простими словами. Я так розумію, це для аграрних операцій. Якими ще вони бувають і що роблять? Насправді так. У нас тут приміри аграрних дронів. Це дрони-оприскувачі. Це так звана технологія ультрамалого оприскування, коли використовується така ж сама норма препарату, яка використовується при внесенні оприскувачем, трактором, але використання води скорочується в десятки разів. Тому ось цей дрон, як приклад любої з них,
За допомогою баку в 20 літрів він може за один вильот оприскати 2-3 гектари площі. І тому це дуже ефективно і дуже крута технологія. Але якщо ми кажемо взагалі про дрони, то, як я тобі вже розповідав, є дрони-оприскувачі, є дрони для створення карт. Вони, по суті, такою змійкою літають над площею, яку треба закартографувати, і роблять багато-багато фотознімків. І ці знімки, вони потім шиваються в один великий фотознімок, по якому потім відмальовується карта. Загалом дрони – це все, що може виконувати автоматичну навігацію за маршрутом, який оператор дрону задасть на початку. А чи був в тебе такий момент, коли ти на початку, можливо, коли ти приходив і думав, дрони – це щось не те? Ніколи не було. Ніколи не було такого. Ніколи. Але іноді було таке, що якийсь фахівець з досвідом, реально з досвідом, 30 років праці в галузі, він каже: хлопці, та ні, це дуже сира технологія, вона не працює, це не воно. І в цей момент нам ще більш виникало бажання доказати, що це саме те, що потрібно, і це працює. І це виступало таким стимулом. Розкажіть трохи про те місце, де ви зростали, власне, звідки ви переїхали в Київ? З Криму я саме з Красногвардійського району. Дуже бісить ця назва, якщо чесно, Красногвардійський район, але так чи інакше. З села Віднеє. Це дуже поряд з Курманом, такий райцентр. Ми, в принципі, так вийшло, що ми в школу ходили до Курману, там навчались. І, в принципі, вся зона інтересу, вона була ось в Курмані. І школа там, дім культури там, всілякі там КВН і так далі. Це все було в Курмані. Знову ж таки, там дуже цікава історія. Я дуже довго готувався, щоб поступити у навчальний заклад в Харкові, в університет внутрішніх справ. Дуже довго я хотів стати поліцейським. І став менеджером. Так, але насправді в останню хвилину я поїхав в Сімферополь, в Таврійський національний університет, і побачив там декілька факультетів, і в ітозі поступив саме на факультет менеджменту зовнішньоекономічної діяльності. І вдало там провчився 5 років. Ти прекрасно розумієш, наскільки важко на той час було знайти нормальну роботу в Сімферополі, в Криму, особливо кримському татарину. Я на той момент зрозумів, що я хочу спробувати себе в столиці, на той момент в Києві, в великому місті. Декілька з моїх друзів, вони вже поїхали на той момент в Київ. Це був 2004 рік. І вони зробили це там на декілька місяців раніше за мене. Але так чи інакше, я зрозумів, що я хочу спробувати, і приїхав насправді просто до друзів. Ми винаймали квартиру, жили разом, спілкувались, шукали роботу. Познайомився з компанією, що мала представництво. Це був Латвійський інвестиційний банк. І вони мали представництво тут, в Києві. І, по суті, я на початкову позицію зайшов в цю компанію. І разом з цією компанією там роки 3-4 провів тут, в Києві. Взагалі, ти хотів
приїхати з Криму в Київ і залишитись тут? Чи ти хотів здобути якийсь досвід і повернутися в Крим? На той момент, якщо чесно, я взагалі не думав про це. Я просто поїхав до Києва, щоб знайти нормальну роботу і бути тут в столиці. Здобуваючи тут досвід, будуючи свій бізнес, ти би хотів в деокупованому Криму відкрити щось на кшталт Drone.ua? Мабуть, я був би дуже за відкрити бізнес в Криму, але все ж таки бути в Києві. Тому що зараз, якщо порахувати, то в Києві я провів вже більше часу, ніж я був в свій час в Криму. І це дає свій слід. А ти кажеш, що небагато пробув, бо ти приїхав з Узбекистану. Так, народився я в Узбекистані, і у 89-му році ми переїхали до Криму, коли це, в принципі, стало можливо. Це ще один момент, за що я ненавиджу ті совєти, що в нас були на той час. Але в 89-му році це стало можливо, і, в принципі, ми великою родиною, і дідушки, і бабусі, і всі ми приїхали до Криму. І доволі так компактно, всі родичі, що в нас були, доволі компактно ми там проживали. Ти кажеш, що в Криму через ідентичність, через національність було складно знайти роботу. В Києві була інакша ситуація? В Києві, в принципі, на той час ніхто не звертав увагу, хто ти за національністю. І це був такий контраст, що я не можу передати навіть. Це дійсно відчувалось, і ти хоч хто угодно, але якщо ти робиш свою справу і приносиш користь там компанії чи організації, то це не важливо, хто ти за національністю. Але ж тебе звати Февзій. І зрозуміло, що це якось, викликає питання твоє ім'я. Бо коли я кажу, що я не Джіє, мені кажуть, ти хто? З якої ти національності? Так, всі питають, але коли я кажу, що я кримський татарин, ні для кого це не є неочікуване, що чому кримський татарин тут в Києві. До початку повномасштабного вторгнення дохід Drone.ua 95% це був саме агросектор. Як вплинула велика війна на ваш бізнес і на тебе особисто? Насправді це дійсно так. До повномасштабного вторгнення агро для нас став таким локомотивом, і ми покладали дуже багато сподівань і вкладали інвестиції в цей напрям. Але з війною зрозуміло, що на перший план вийшла війна, і агро, воно цікаве, воно працює, але, на жаль, немає зараз фермерів з їх головними болями, що вони мають наразі. В них немає зараз стільки ресурсу, щоб вкладатись в інноваційні технології, але деякі з них дійсно роблять неможливе і навіть в такий час намагаються бути максимально інноваційними. Як на тебе це вплинуло? Початок війни, твоя робота, твоя сім'я, що ти взагалі думав, що ти робив? Насправді, часу для роздумів було не дуже багато, і буквально за декілька днів після повномасштабного вторгнення з друзями ми вивезли родини до Західної України, звідки вони потім поїхали в Європу. І по поверненні в нас є декілька партнерів, друзів, клієнтів, які були в мирний час дотичні до армії. А вже ж вони, коли
почалось повномасштабне вторгнення, вони мобілізувалися знов до лав різних підрозділів. І ми по приїзді до Києва, по поверненні, я звернувся до них і сказав: хлопці, окей, ви вже там, ви робите щось важливе і необхідне, давайте і нас з собою беріть. І ми вже з перших днів, це я називаю, була така махновщина, коли ми не дотичні ні до яких структур, але ми вже взяли обладнання, що в нас було в офісі, і почали використовувати дрони для того, щоб добувати якусь інформацію про ворога. Але вже десь, я не пам'ятаю точно дату, але це був, мабуть, 14 березня, коли я офіційно увійшов до лав Національної гвардії, до одного з спецпідрозділів, і ми почали працювати на напрямку Гостомель, Буча. І з тих пір я є військовослужбовцем Національної гвардії. Чому ти прийняв таке рішення? Чому для тебе було важливо в цей момент бути разом з країною? Прийшло розуміння, що треба мобілізуватись. Тоді вже стояли черги за зброєю на іпподромі, ще десь там зброю роздавали. Тоді стояли черги в військкомати. І я звернувся до знайомих, до друзів і сказав, що хлопці, окей, давайте, ми готові. Підкажіть, що треба робити і куди стукатись. І ось з цього це і почалось. Тобто ми з друзями розуміли, що це треба, але єдиний шлях, як це треба робити, це мобілізуватись. І тому це вийшло саме так. Знову ж таки, в нас 2 партнери в бізнесі, і тому, якщо ми кажемо про бізнес, саме ті дні було дуже важко. Багато співробітників повиїжджали, до офісу ніхто не ходив, і тому розуміння, що буде далі, його не було. Але так чи інакше, коли вже з Київської області ми поїхали на інші напрямки, тут був Валера, і він, по суті, займався бізнесом. Я так розумію, що ти спеціалізуєшся в Національній гвардії саме по дронам, правильно? Так, в нас підрозділ займається саме дронами, дуже різними. Що стосується бізнесу, то це дуже добре, що у нас було 2 партнерів, Валера та я. І, по суті, все, що стосується операційної діяльності, Валера це підхватив. І весь час, коли мене не було в Києві, а це було більше року, я був майже весь час там на телефоні, коли це можливо. Валера, він виконував ось цей блок операційної діяльності, він тягнув це на собі. В принципі, і до війни в нас було таке розподілення. Я відповідав за, скажімо так, за інженерний блок, за блок фінансів, за операційну діяльність в офісі. А для Валери напрямок продажів, напрямок комунікації, маркетингу – це була його зона відповідальності. Але ось з початком повномасштабної війни йому прийшлося все це робити самому. Так ми доволі довгий час працювали, але насправді деякі процеси ми започаткували в компанії до повномасштабного вторгнення, і протягом війни ми будували команду з висококласних менеджерів, і це стало в якийсь момент можливим, що
деякі процеси ти просто казав, що окей, хлопці, ви це робите самі, і ми до цього не долучаємось. І завдяки команді, завдяки їх злагодженій роботі, в принципі, ми за час війни не тільки не збавили темпів, а ми і зросли. Зросли кратно у людях, у оборотах бізнесу. І це все заслуга команди. Пам'ятаю, коли розпочалась війна, я поїхала в Туреччину і десь 3 місяці була там. І звісно, що читаючи українські новини своїм знайомим в Туреччині, я розповідала про те, що українці перебувають в захваті від Байрактару. Знаєш, це коли і радіо так назвали, і дітей так назвали, і заклади так назвали. Чи була у вас така ідея зробити щось таке, але українського виробництва? Ідеї були, і на даний час в нас в портфелі є декілька моделей дронів, якими ми активно займаємось. І цей напрямок також зараз в нього ми активно інвестуємо. І я сподіваюся, що на початку наступного року ми вийдемо на доволі цікаві цифри з точки зору одиниць, скажімо так, вимірювання. І якщо коротко, то так, дійсно, ми займаємось цим напрямком, і він для нас є дуже цікавим. Взагалі, мені здається, що в Україні зараз дуже великий потенціал. Так і є. До повномасштабного вторгнення, якщо ми кажемо про виробників таких доволі цікавих і серйозних рішень, було не дуже багато, тому що це була, скажімо так, нішева історія, і навіть держава не дуже поспішала інвестувати і закуповувати такі рішення у військо. Але я думаю, що цим компаніям вистачило розуму і, можливо, власних ресурсів, щоб продовжувати R&D і випускати нові дрони, нові моделі. І на початок повномасштабного вторгнення, коли це стало необхідно всім і всюди, і в великій кількості, в них була ось та база, яка дозволила їм доволі швидко масштабуватись. І зараз ми бачимо доволі багато гарних прикладів дронів, які виготовлені в Україні. І я більш скажу, що навіть молодих, нових команд, їх стало просто в рази більше. Зараз їх десятки команд, які роблять дійсно цікаві рішення і, наскільки це можливо, масштабуються. І тому, з моєї суб'єктивної точки зору, потенціал України, він дуже великий. І також на це повлияло те, що ці дрони, вони можуть тестуватись в умовах реальної війни. Це не те, що ми бачимо на західному ринку, коли, так скажемо, теплічних умовах ці дрони створювалися, і коли справа дійшла до реальних бойових дій, вийшло так, що ці дрони нічого не варті, вони просто літають в один бік і не повертаються. Тому це дуже важливо, що зараз ті команди, вони створюють рішення, які реально працюють. Тому що якщо це рішення не буде працювати, його в них ніхто не буде замовляти. Це дуже просто. Військові експерти часто називають цю війну війною дронів. Наскільки ти погоджуєшся з цим твердженням? Більше погоджуюсь, ніж ні.
Тоді наскільки ми конкурентно спроміжні, наприклад, з іранськими, китайськими там абсолютно і так далі конкурентно дронами? спроміжні, і чим більше рішень з'являється, тим більш вони є ефективними. І ми це бачимо зі стрічки новин, коли ефективна робота наших дронів підтверджується фактами. І знову ж таки, чим більше таких рішень створюється, рішень, які літають, які їздять по землі, які плавають, тим, мабуть, в більшій мірі ми можемо казати, що це війна дронів. А вже ж в класичному розумінні війни вона залишається війною. Але те нове, що нове тисячоліття спромоглося внести в поняття війна, це і є, мабуть, дрони. Специфіка взагалі вашої роботи заключається в тому, що ви бачите все зверху трохи. Якщо ти отак подивишся на цю війну, як вона має закінчитись, на твою думку? Вона має закінчитись тільки перемогою. Це, я думаю, на це сподіваються і задля цього працюють мільйони наших співвітчизників, і багато з них в Криму, вони на це сподіваються. Скільки часу на це треба? Які ресурси на це треба? На жаль, на даний час, можливо, ніхто не скаже. І я точно на себе цю роль не візьму, я точно не військовий аналітик. Але ми всі на це сподіваємося. Ти коли був останній в Криму? Я був ще за окупації, але це було років 5, мабуть. За цей час в моїх батьків в них була можливість приїжджати до мене, до внуків, але я вже не був там доволі довго. Нам же ж повертати не тільки територію, а й людей ментально. І от як це зробити? Для мене ще одне питання і ще один виклик. Це, мабуть, саме важке, що нам предстоїть надалі, тому що ворог, він інвестує не тільки в техніку і в снаряди, але і в те, щоб буквально змінювати людей. І це ще одне нове, що ми можемо побачити в цій війні. Ось ця інформаційна війна у таких масштабах її не бачив ніхто. І ось ця інформаційна війна, вона ведеться також і в Криму. І в це вкладаються великі ресурси. І з цим нам теж прийдеться працювати, тому що багата кількість населення Криму, вони вже змірились з тим, що це назавжди, надовго, я не знаю. І ось в цей момент, коли ти для себе приймаєш це рішення, що це надовго, це назавжди, цей момент, мабуть, він і є таким переломним, коли, скажімо так, коли з тебе стає простіше виліплювати те, що ворогу треба. В тебе є такі знайомі? На жаль, є. Що ти, я, не знаю, будь-яка окрема людина може зробити, щоб ці люди були до нас близькими? Насправді, мабуть, продовжувати робити те, що ми робимо. Саме про ваш проєкт, те, що ви робите, це дуже важливо. І це треба продовжувати. І тільки більш масштабувати, мабуть, наскільки у вас є на це час, ресурси. З нашого боку, з боку держави, дипломатичний фронт – це супер важливо. І всі ініціативи, що є наразі в державі,
до яких дотичний Меджліс кримськотатарського народу. Це треба робити. Це дійсно треба робити, і щоб всюди чули, що є Крим, є кримські татари, і щоб ні на мить ніхто не мав можливість про це забути. Для мене ти великий приклад того, що в тебе було достатньо непросте дитинство. Ти народився на чужині в Узбекистані. Потім ти приїхав в Крим. Підлаштовуватись з однієї середи в іншу, навчатись там, бути трохи білою вороною в себе вдома, да? Трохи точно знати, як це, коли тобі не дають за національною ознакою роботу. Ну і купа таких речей, як, наприклад, не давали нашим батькам прописки, да? І так само роботу, ну і так далі, і так далі. І ти виїжджаєш і будуєш тут великий, інноваційний, дуже крутий бізнес. Якщо я попрошу тебе дати якусь пораду кримськотатарській молоді, яка зараз знаходиться в Криму, або на материковій частині України, або будь-де в світі, от поділись своїм рецептом успіху. Тут немає чогось там дуже універсального, але і це не стосується там тільки молоді в Криму, будь-то кримські татари чи інші народи. В принципі, якщо є бажання чогось достигнути, то основне, на мою думку, це не стояти на місці. Насправді дуже важливо будувати навкруги себе зв'язки, комунікувати, відкрито комунікувати, намагатись, якщо є ідея, то прикладати максимум зусиль, щоб, по-перше, накопичити максимум знань щодо цієї теми, побудувати зв'язки і оточення навкруги себе, яке потім насправді дуже допомагає, коли ти за декілька років там з кимось можеш зустрітись і на той момент ти вже кажеш: окей, хлопці, я вже там продвинувся з ідеєю, а ось ви на даний час можете бути її там потребителем. І ось ці зв'язки, ось цей постійний процес пошуку, самореалізації, він дуже важливий. Тому що якщо ти сидиш на місці і чекаєш, що щось стане краще, хтось щось змінить, щось зміниться навколо тебе, то цього можна не дочекатись. Ти вже тут майже 20 років. Я ще не стільки. Але в мене, знаєш, завжди є оцей страх, що стануть забуватись традиції, моя ідентичність, моя самобутність і так далі. Як тобі вдалося це в собі зберегти? Насправді я вимушений сказати, що не вдалося, але я намагаюся все ж таки щось робити, щоб це не втратити остаточно. В мене так вийшло, що на самому початку, коли я приїхав до Києва, в нас була дуже велика компанія з хлопців, друзів, з якими ми приїхали сюди. Ми жили разом, постійно спілкувались, і це була реально така велика компанія друзів. До нас всі тягнулись, всі наші нові друзі, котрі були тут, в Києві. Але в якийсь момент так вийшло, що просто всі роз'їхались, хто куди. І я тупо лишився один. Просто лишився один. Але після цього, як я вже казав, деякий час я був експатом, і я провів поза межами України. Це був дуже цікавий період, 100%, але коли я повернувся до Києва знов,
ось в той момент ми почали думати, чим займатися далі, це було так, з одного боку, як з чистого аркуша, тому що доволі багато часу я був поза межами країни, і знов повернутися, і знов починати щось. Це було і цікаво, і страшно, і важко, і все ось це було от в той момент. Але якщо ми кажемо про ідентичність, то дуже-дуже допомагало, коли я їздив до Криму. Це було дуже кльово, і навіть зараз я завжди, коли там Google якісь там фотки присилає чи щось, то згадуєш про це дуже так з теплими думками. Але наразі ми постійно спілкуємося з батьками, з братами, сестрами, з друзями, котрі там лишились. І це дуже важко. З роками тебе все більше тягне до свого коріння, до мови, традицій, так, не знаю. Ось це якраз ти гарно сказала, з роками. Це дуже відчуваєш, чим старше становишся, тим більше починаєш згадувати, а що там було. І в принципі, останні рази, коли я туди приїздив, то мені було дуже важко. Дуже-дуже важко. Мені було вже дуже важко відчувати себе вдома. Ось дуже важко, коли ти приїжджаєш і ти розумієш, що люди навкруги стають все більш чужими. І це я кажу навіть не про своє оточення, а про тих людей, котрих туди нагнали просто. І ти розумієш, що вони просто не звідси, це просто чужі люди на цій землі. У мене трохи інша історія. Я все ж таки в Криму, і напевно, що тільки в Криму відчуваю себе як вдома, бо в мене просто безапеляційне оце розуміння, що тільки тут мій дім, тільки тут я своя. Я не знаю, чи відчуваєш ти, чи ні, але там, знаєш, на якомусь іншому рівні, хто б що не казав. Крим – це моя земля. Я отак там відчуваю, знаєш. А від того, що там чужі люди, які не розуміють взагалі суті Криму, які його не люблять так, як я, як будь-який інший представник мого народу, від цього мені правда больно. Я вже декілька останніх інтерв'ю кожному своєму гостю задаю одне питання. Бо насправді мене це дуже турбує. Ми настільки розкидані, мені здається, ми потребуємо якоїсь ідеї. Якщо в тебе немає відповіді, як у кримського татарина, як це зробити, тоді я тебе попрошу як менеджера це зробити. Мабуть, саме для нас, будучи тут на материковій Україні, в Києві, нам треба докласти максимум зусиль, щоб навіть суспільству тут донести, що кримські татари існують і що вони також українці. Дати зрозуміти, що є Крим, там є багато кримських татар, які чекають на Україну, і що вони українці в першу чергу. В тебе є родина, в тебе 2 дітей. Так. Що ти їм розказуєш про своє дитинство, про себе, про кримських татар? Вони кожного дня спілкуються з Кримом. Їм там розказують. Вони спілкуються, мабуть, з моїми батьками більше, ніж я. Мої батьки мене зятьком називають іноді. У твоїх дітей є оце розуміння ідентичності, що вони і кримські татари? А вже ж є, але це дуже важко. Це дуже важко, і з кожним роком це важче і важче. І я сподіваюся, що
В мого сина він молодший, йому 3,5 рочки. В нього це буде трішки більш виражено. І він ще не був в Криму, правильно? Він ще не був в Криму. Тому що в нього, в принципі, такий характер, він такий боєць. Тому що дівчина, вона суто дівчина. Така от, наскільки вона може бути максимально дівчиною, вона такою є. А хлопчик навпаки, він саме такий пацан-пацан. І тому я сподіваюся, що в нього цього буде більше. І навіть Харбубак, який є, дідушка, який є в Криму, в нього в якийсь момент буде можливість, щоб ось саме про це розмовляти з онуком і доносити це до нього. Фівзі, яке твоє місце сили в Криму? В нас дуже багато було місць, але в нас дуже багато було друзів на Айпетрі. Ми дуже полюбляли саме з цією компанією, з якою ми були перші роки тут. Ми, коли приїжджали до Криму, ми завжди їхали до друзів в Ялту на Айпетрі. Дуже багато там часу проводили. Тому, мабуть, Ялта, Айпетрі – це перше місце, куди полюбляли їздити. А вдома, а вже ж вдома. Вдома – це таке місце, куди я приїжджав, і на якийсь період ти просто забуваєш, що в тебе є там робота в Києві, ти просто абстрагуєшся від всього, і там було дуже спокійно.